Уже рік Ахмед Кенаві вчить бойовим мистецтвам житомирян. 21-річний спортсмен з Єгипту вже завоював безліч нагород та переміг у багатьох міжнародних змаганнях. Спортом займається він із 7 років. Ахмед каже, що пам'ятає кожну свою перемогу. Це Глорі. 4 країни були представлені в чемпіонаті. Алжир, Емірати, Єгипет та Туніс. Це чемпіонат з кікбоксингу, а це із Шарм-ель-Шейху. Більшість українців знають про Шарм-ель-Шейх. Це було талант-шоу. Ми з командою дійшли до фіналу і перемогли. А ось цей диплом із залу слави в США. І я став його наймолодшим майстром-випускником в світі. I've been graduated as the youngest master in the world. My father actually was a legend. Мій батько був легендою спорту. Він допоміг мені досягти цього рівня в спорті. Зараз я проводжу семінари та навчаю людей. Ахмед розказує, що віддавна цікавиться нашою країною та культурою, любить українську природу. У Житомирі полюбляє гуляти гідропарком та збирати гриби в тутешніх лісах. Грибне полювання вважає місцевим спортом. Проте головна причина переїзду в Україну та Житомир – палке кохання. I got married. Я одружився, ця дівчина чудова, і її батько теж хороша людина. Після смерті мого батька я знайшов того, хто став моєю підтримкою. Українці по-справжньому хороші люди. Ми спочатку дуже довгий час переписувалися, потім зустрілися якби вживу. Зрозуміли, що ми, ми давно любили друг друга і просто вирішили одружитися, так як роблять нормальні люди, які хочуть прожити разом все життя. Вікторія, дружина Ахмета, тренує дітей разом з чоловіком. Дівчина каже, що спорт їх поєднав. Батьки обох молодих людей – спортсмени і були знайомі один з одним. Ахмет та Вікторія власними силами обладнали невеликий спортивний зал на Польовій. Тренуються тут не лише жителі мікрорайону, а й навіть люди з передмість Житомира. Люди люблять Ахмета, мого чоловіка. Діти дуже його люблять, поважають як тренера. Вони просто хочуть, він показує їм все, розумієте? Він до них дуже гарно ставиться. Навіть з Озерного до нас приїжджають люди, тому що вони вже знають це місце, вони вже знають цього тренера. Учні Ахмеда зізнаються, що саме цей тренер допоміг їм розкритися. Деякі прийоми вони вивчили саме тут. Тренер вчить відвідувачів спортзалу витривалості й силі, бо ці навики необхідні навіть у танцях. Учні називають Ахмеда Мідо. Тому що в нього найвищий рівень серед, як мінімум, в Житомирі. Я думаю, не тільки в Житомирі, але для Житомира це дуже круто. Ахмед веде тренування англійською, тому на заняттях учні вчаться не лише бойовому мистецтву, а й розмовній англійській. Знає Ахмед і деякі українські фрази, тому мовного бар'єру між тренером та учнями не існує. Світлана Самілик, Дмитро Пархомчук, телеканал СК1.